І тому я хочу сказати, що сьогодні нам тут потрібно повернути. Це стосується і питання цього протистояння росіян-американців. Треба повернути суб'єктність. Підкреслюю, суб'єктність. Ми, на жаль, тільки дрібна шахова фігура, якою грають сьогодні на цій великій геополітичній шаховій дошці. Хто це повинен зробити? Нові політичні сили. Ті, які не були в парламенті, і ті, які сьогодні можуть відверто і чесно говорити з українським народом. Я хочу сказати, що наша партія готова це робити.